Доброго ранку. От купує собі людина діляночку і думає, жодної картоплі. Буду вирощувати лише квіти і простенький зелений газон. І лише згодом розуміє, газон – це найскладніше серед того, що можна вирощувати в саду. Садовий експерт ранку Сергій Коженевський за своє життя створив не один десяток газонів. І сіяні, і рулонні – навіть найскладніші у природному стилі з дикорослих трав. Тому, наголошує, красивий газон зробити важко. Та ще важче – далі за ним доглядати. Якщо ми не будемо стричь газон, то трави не розростуться вбок, а вони будуть рости вверх. І в результаті у нас буде просто поле із рослин, але не буде того розуміння газону. Сергій Палкий – прихильник так званої пермакультури, тобто винятково органічного землеробства та садівництва. Якщо газон занедбаний, то спочатку він бере до рук звичайну косу. Я високую траву убираю всегда косой. Когда высокая трава убрана, я приступаю к покосу ее электрической газонокосилкой. Бензиновую газонокосилку я в принципе не использую, потому что ненавижу запах гари на чистых участках среди природы. Для цього Сергію доводилося використовувати дроти. Їх щоразу треба було розкручувати та тягати за косаркою по всій ділянці. І якби це була єдина проблема. В этом кооперативе периодически выключается свет и возникает такая ситуация, когда есть возможность приехать и работать на нем, нет возможности покосить, так как отсутствует электричество. Тож доводилося частіше братися за косу литовку, аж доки садовий експерт не ризикнув спробувати акумуляторну косарку, до яких раніше ставився скептично. Спочатку Сергій переживав, що треба буде постійно заряджати акумулятори. І був просто вражений. Однієї батареї вистачило на весь газон, та ще й лишилося. Останні роки з'явилися мощні акумулятори, які забезпечують сучасні газонокосилки такою енергією, яка практично конкурує з енергією бензинових газонокосилок і забезпечує комфортну роботу. За останні кілька років технології настільки пішли вперед, що вже ніхто не озирається на електромобілі. Так само і акумуляторний садовий інструмент тепер не викликає подиву, а лише задоволення від стрижки трави. Я ніколи не сидів за кермом електромобіля. Чесно кажучи, за 8 років роботи над рубрикою «Садові поради» вперше тримаю ручку акумуляторної газонокосарки. Скажу вам, відчуття фантастичні. По-перше, вона їде фактично сама. По-друге, не потрібні навушники, бо шуму фактично немає. Ну і по-третє, я відчуваю п'янкий запах зрізаної трави, а не диму від згорілого бензину та моторного масла. Зазвичай ємності акумулятора для автономних газонокосарок вистачає приблизно на 5 соток газону. Тому зупиняти роботу доводиться лише тоді, коли заповнюється величезний травозбірник. Посмотрите на це повний контейнер денег. Це цінне удобрення. Я завжди використовую скошену траву, щоб помістити її в компостер, де вона превратиться в прекрасне мінеральне удобрення, либо ж мульчирую приствольні круги плодових деревьев. Я не покупаю удобрення. Природа дає нам все. Таким чином, лише з однієї, навіть невеличкої галявини можна отримати кілька великих контейнерів зрізаної трави, яка за кілька місяців перетвориться на цінне поживне добриво. Ну а поки починається повільний процес перетворення зеленої маси у добрива, Сергій продовжує косити. Роботи ще багато, точніше не роботи, а задоволення. Чи не так? Втомилися махати косою? Газонокосарки «Алко». Життя яскраве.